Підняли бомбардувальники, масовано запускали крилаті ракети і намагалися пробити повітряний щит балістикою. Росіяни завдали нового масованого удару по Києву. Загалом випустили 31 ракету. Наші сили ППО знищили їх усі. Утім, не обійшлося і без руйнувань внаслідок падіння уламків. І, власне, детальніше про наслідки ми поговоримо із Михайлом Шамановим, речником Київської міської військової адміністрації. Пане Михайле, вітаю вас. Вітаю, добрий вечір. Отже, останні дані про 13 постраждалих були внаслідок цієї атаки. По-перше, скажіть, чи змінилася ця цифра на цей момент? І що відомо про цих людей, про їхній стан? Змінилося, постраждалих відтепер 14, але, на щастя, жертв після сьогоднішньої ракетної атаки немає. Більшість жертв це більшість постраждалих, вибачте, це Святошинський і Шевченківський райони. Там в них в більшості людей забої, м'яких тканин, різані рани внаслідок вибухової хвилі розбивало вікна. І, відповідно, люди отримали такі поранення, осколчасті поранення і у кількох гостра реакція на стрес. Четверо з людей госпіталізовані, всім іншим надали медики допомогу на місці. Зараз у шпиталізованих без загрози для життя, вони лікуються в різних медичних закладах столиці. А якщо говорити про житлові будинки, наскільки значні пошкодження, бо були повідомлення про евакуацію навіть, чи знадобиться людям переселення? Пошкодження житлових будинків, це знову ж таки Святошинський і Шевченківські райони, незначні. Пожежі ліквідували ще зранку, несучі стіни не постраждали. Критичних руйнувань немає, крім вибитих вікон і балконів. Працювали всі комунальні служби. Ми вже в день були на місцях. Це от якраз ви зараз бачите вулиця Нагорна. Там працювали і працюють комунальні служби, волонтери, там заклеюють вікна плівкою і ОСБ-плитами закривали, щоб не вихолоджувати ці будинки. Людей евакуювали через те, тимчасово евакували через те, що там працювали вибухотехніки, тому що там розбирали відповідні наслідки і могли бути уламки, які можуть нести небезпеку для людей. Тому людей евакуювали тимчасово. Сумніваюся щодо переселення, тому що це мають вже вирішити відповідні комісії, які після вже розбору, тобто після гасіння, після ліквідації всіх наслідків падіння уламків, мають розібрати, тобто оцінити масштаби руйнування, бо масштаби пожежі. Ну і відповідно після цього вже будуть виплачувати людям компенсації за пошкоджене житло. Угу. А скільки часу може піти на те, щоб замінити власне усі ці вибиті вікна, і на яку ще допомогу можуть розраховувати постраждалі загалом? Все по-різному відбувається. Важко давати прогнози. Відповідні комісії, комісії райдержадміністрації, вони вже почали свою роботу зранку. Тобто райдержадміністрації будуть вирішувати щодо термінів. І, наприклад, в Шевченківському районі майже відразу відкрили штаб в школі номер 1. Там працює ця комісія, там працюють співробітники управління соціального захисту населення Шевченківської РДА. І вони, відповідно, приймали заяву на матеріальну допомогу від мешканців пошкоджених квартир. І також там є ще представники центру надання адміністративних послуг. Вони консультують киян щодо подачі заявок на відшкодування збитків. І це можна зробити в Дії. Там є послуга, є відновлення. Угу. Також були повідомлення про пожежу на трансформаторній підстанції, наскільки я пам'ятаю, в Подільському районі. Чи вплине це на електропостачання? І загалом, чи були пошкодження мереж воду, тепло, газопостачання? Так, там зранку була пожежа на трансформаторній станції, приблизно площа була 200 квадратних метрів. Це не вплинуло на енергопостачання. Були використані паралельні канали енергоживлення. Вчергове наголошую, що можливі під час ракетних або дронових атак можливі відключення, тому що енергетики можуть превентивно вимикати електрику, власне, щоб не перевантажувати систему. В одному з будинків було відсутнє водопостачання, бо бойова частина ракети впала і пошкодила водогін. Наразі проблема з тепло, водо чи електропостачанням усунуті.
А от після цієї ракетної атаки в соцмережах з'явилися скарги, що люди не змогли потрапити в укриття. От, мовляв, двері на замку, контактний телефон не відповідає. Розкажіть, куди звертатися їм у таких випадках, куди скаржитися? І взагалі, наскільки зараз регулярно проводять перевірки укриттів на предмет доступності, забезпечення всім необхідним? Ну, давайте будемо об'єктивними. Хотілося б дізнатися, що в яких районах, на які райони були скарги, на які укриття були скарги. Ми сьогодні таких скарг не отримали. Ну, принаймні, я таких скарг сьогодні не бачив в соцмережах. Я скажу, що в столиці понад 4 тисячі об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту, і до нього входять державні, приватні, комунальні споруди, відповідно, укриття. Якщо говорити на скарги, тобто ми постійно ведемо моніторинг, постійно перевіряється укриття. Це роблять як районні державні адміністрації, відповідні комісії, так і Київська міська військова адміністрація окремо. Є, до речі, громадські організації, волонтери, які проводять інспекції укриттів, перевіряють щодо санітарного стану укриттів, щодо наявності води, аптечок і всього іншого. Якщо у людей виникають проблеми з закритими укриттями, а я хочу наголосити, що у кожної проблеми є конкретне прізвище. Тобто у кожного укриття є особа, яка відповідає за це укриття. Чи то приватне, чи то комунальне, чи то державне укриття. І відповідно, по-перше, там є телефон. Якщо телефон не відповідає, можна сміливо викликати поліцію і рятувальників. Тобто телефон 101 або 102. Рятувальники взагалі останнім часом, якщо є проблеми з укриттями, вони просто можуть зрізати замок. Ось і все. А взагалі, тобто можна також поскаржитися в чат-бот, і в Дії також є опція, що можна поскаржитися на закрите укриття. Тому ми постійно над цим працюємо. Тобто, як мається на увазі як щодо інспектування укриттів, так і щодо оперативного реагування на скарги. Пане Михайло, дуже дякую і за поради, і за відповіді на наші запитання. Нагадаю, це був Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації.